Із 14-річним сином у черзі чекає Яна Рик із Харкова. До Полтави вони переїхали через повномасштабну війну. Нас приютили тут, ну, тільки за світ ми платимо, за газ. А жінка живе в школі, і от вона сказала, що тут можна, так як я одинока мать, і у мене є льгота, то є, щоб отримати якусь допомогу. Тому що потрібно якось виживати, заплатити людям теж за світ, яким пользуємося, за газ. Яна одна із тих, хто може зареєструватися на отримання грошей від Організації Об'єднаних Націй. Це 2220 гривень. Окрім неї, оформити допомогу можуть і деякі інші категорії. Скоординували програму на самі вразливі категорії населення, які найбільше потребують зараз цієї допомоги. Це люди похилого віку, які є головами домогосподарства 60+. Це також люди з особливими потребами, це можуть бути як інвалідність, хронічні захворювання, опікуни, які зараз опікуються дітьми до 18 років, які також зараз являються безбатьків на цій території. Зареєструватися прийшов 65-річний Володимир Герасимов із Харкова. Я приїхав до Кресника, він сам зі Старобільська, а тут вже місце роботи. Я зараз живу у нього. Якщо б мені дозволяли, я б сьогодні поїхав, тому що хоч Кресник, а все одно чувствуєш себе в гостях. За день реєструють до 200 людей, здебільшого звертаються люди старшого віку, каже Олексій Рожнов. Людина має перш на все має бути внутрішньо переміщеною особою. Вона має переміститися з зони бойових дій. Вона має мати при собі паспорт, код, якщо є в наявності, довідку переселенця, якщо є бажано мати. Якщо немає, то ми можемо використовувати реєстрацію проживання як замість довідки. За словами Олексія Рожнова, заявки на отримання грошової допомоги для переселенців від ООН на Полтавщині приймають від початку повномасштабної війни. За цей час звернулися близько 15 тисяч людей. Оформлюватимуть допомогу до кінця року. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.